Відкинутого недопалку спалахнув хвойний настил. Вогонь швидко шириться по сухій траві та гілках. З такої легенди починаються тренування. Першими на місце за викликом перебуває пожежний модуль лісників. Завивати краї, щоб пожежа не розповсюджувалась. Треба завивати спершу тут по краям. Коли займання серйозне, до лісників приєднуються пожежники. Це урочище розташоване поблизу Миколаєва. Лише в ньому з початку року 6 разів сталися пожежі. Востаннє горіла не лише хвойна підстилка, але й дерева. Вогонь міг перекинутися на житлові будинки. Пожежа розповсюджилась унаслідок сильного вітру і площа збільшувалась. Залучались додаткові сили та засоби. Приїхали на місце, було понад 1000, потім стало 2-3 тисячі, але вчасно задіяно було сили та засоби. З повітря розповсюдження вогню контролює оператор квадрокоптера, а паралельно територію вивчають рятувальники на квадроциклі. Де тяжко пройти, і ми також на ньому можемо більше охватити територію, щоб дізнатись повну інформацію про пожежу, або також використовується, якщо треба знайти людей. Майже всі ліси навколо Миколаєва хвойні. Вони горять найкраще. Найскладніша ситуація влітку. Висока температура висушує саме хвойний настил. З нього сонцем випалююча вологість, легко спалахує. Наявність вітру розповсюджується пожежа швидко, і наша головна задача – не допустити верхових пожеж. Оце є мінералізована смуга, яка служить бар'єром від розповсюдження лісової пожежі. Такі захисні смуги є в усіх лісах. Їх передисковують щомісяця. Але найкраще захистить насадження від знищення – відповідальність людей. В лісах України в період пожежонебезпечного періоду заборонено розводити багаття в лісі, відвідувати лісові насадження на транспортних засобах, кидати недопалки та сірники, а також спалювати суху траву. Загалом у лісах Миколаївщини у 2023 році зареєстровано 30 пожеж на 40 гектарах. Переважна причина – необережне поводження з вогнем. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».